У селі Ділове, що на Рахівщині, відкрили меморіальні дошки полеглим воїнам. Гріджаку Віталію, Попадачу Василю та Варзі Едуарду, щоб назавжди закарбувати у історії їхні героїчні вчинки. Пам'ятні знаки загиблим героям розмістили на фасаді загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Він не ховався, він чесно, добросовісно ніс службу, скільки разів був на передовій, почав службу з Авдіївського котла, проходив Щастя, Золоте, Мар'їнку, і так Станиця Луганська, на Луганщині відбув, і так на мобілізації був із 128-го, і так із 95-го, 101-го був, і так опять повернувся в 128-му. Залежиться дуже хорошим братом всі, котрі вони наші браття, за якими ми сумуємо, молоді хлопці, які віддали своє життя за нашу незалежну молоду державу. Почуттям вдячності за героїзм учні школи читали вірші. За хлопцями небо ридає, мама все ще чекає дзвінка, а тебе вже між нами немає, за майбутнє ти наше поліг. Ми вклонились тобі на прощання, плачуть всі, і дорослі, малі. Туго і жаль нам серця розриває, горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Вшанувати пам'ять загиблих героїв прийшли представники влади, рідні та побратими. Як об'явили війну цю кляту, він зібрався, пішов на воєнкомат без повістки, без нічого. Він служив у внутрішніх військах, у Дніпропетровську. Ну і пішов, каже, тату, ти знаєш, об'явили мобілізацію. Треба брати воєнний білет, паспорт і той воєнкомат. Ну і так зробив. Після відкриття пам'ятних дошок до них поклали квіти та свічки, а згодом їх освятили представники духовенства. Святий Боже, святий кріп, святий безсмертний, помилуй нас. Він дуже був чемний, він у школі, всі його поважали, в селі його всі поважали. Він для нас світла людина, такого сильніше. Закінчив школу, він в молодому віці, ну, 18 років, навіть не мав 18, він строївся, пішов служити на пограничники. І так закінчився контракт, він побув маленький срок вдома, він не зміг, він обратно пішов служити в 10-ту гірську штурмову бригаду. Він своє слово здержував. Що він обіцяв, то він все робив. Вона осталася дочка маленька. Ну, жінка. З цих пам'ятних знаків вони щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом односельчан. Нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, щоб ми жили в мирній та квітучій Україні. Слава Україні!